До 200-річчя від дня народження поета, художника, мислителя, революціонера-демократа Тараса Григоровича Шевченка Національна історична бібліотека України започаткувала бібліографічний проєкт «Історична Шевченкіана». Авторами ідеї і науковими консультантами бібліографії є вчені Інституту історії України Національної академії наук Геннадій Боряк, Валентина Шандра, Ірина Колесник. Виконавцями є фахівці науково-бібліографічного відділу історичної бібліотеки. Тема історичної Шевченкіани недостатньо вивчена та маловідома широкому загалу. І перед нами стоїть завдання заповнити цю прогалину. Об'єктом вивчення є джерела, що подають біографію поета, висвітлюють його літературну, етнографічну, археологічну та художню спадщину. Бібліографія містить книги, статті, публікації українською та російською мовами і деякі видання іноземними мовами з фондів історичної бібліотеки. В базі даних представлені джерела за період з першої половини 19 століття по 2014 рік. Бібліографічні записи частково анотовані. У деяких випадках документи розкриваються за допомогою змісту і назв розділів. Джерелами для бази даних є фонди і бібліографічні показчики насамперед Національної історичної бібліотеки, а також провідних бібліотек України. Мета роботи – розкрити образ Кобзаря, показати історичну значимість його багатогранної літературної та художньої діяльності, донести до користувачів невідомі сторінки повсякденного життя поета. Серед основних напрямів тематичного відбору джерел є історико-біографічні дослідження – це оточення Кобзаря, його знайомі, друзі, вечори, салони, гуртки, побут. Тарас Шевченко та історія України, який включатиме суспільно-політичні погляди Шевченка. Тарас Шевченко про найважливіші проблеми історії України, про гетьманів, козаків, Куліївщину, декабристів. Діяльність Шевченка у тимчасовій комісії для розбору давніх актів. Шевченко як етнограф, археолог. Наступні блоки літератури – це поетична, прозова спадщина Шевченка, його історичні, політичні, побутові твори. Шевченка – художник, Шевченка і край, альтернативні погляди на шевченкознавство, бібліографічні показчики. База даних «Історична Шевченкіана» створена в системі автоматизації бібліотек «Іребіс», пошукові можливості якої допоможуть віднайти різні населені пункти та регіони перебування Тараса Григоровича, або персоналії, які згадуються в виданнях про Шевченка. На сайті бібліотеки, в розділі «Електронний каталог», є можливість шукати бібліографічні записи за допомогою параметрів професійного пошуку, таких як автор, назва, ключові слова, де шукається і географія, рік видання тощо. Фонди Національної історичної бібліотеки України містять понад 1000 бібліографічних записів матеріалів про Кобзаря, зокрема 40 бібліографічних показчиків. Вказані джерела вводилися до бази першими і у рубриці «Утримувач документів» мають позначку НІБУ. Серед них слід відмітити 8 видань другої половини 19 століття, авторами яких є Олександр Чужбинський, Михайло Чалий, Чешихін Витринський, Олександр Кониський та інші. Історичний творчий доробок Тараса Шевченка є цінним внеском у розвиток краєзнавства, фольклору, археології, живопису. Зібраний матеріал адресовано та стане у нагоді вченим шевченкознавцям, краєзнавцям, викладачам, студентам, учням, взагалі широкому читацькому загалу. Наразі база даних «Історична Шевченкіана» налічує 3000 бібліографічних записів. І користувачі можете знайомитись з нею на сайті історичної бібліотеки. Проєкт є довгостроковим, робота над ним триває і надалі. У подальшому база даних стане підґрунтям для одноіменного друкованого бібліографічного показника.